Нікому не рухатись, це пограбування! Хай тільки хтось із вас, падли, поворухнеться! Я захочу всіх, бляха-муха, не вагаючись! Щось не ясно? Усім сидіти і мовчати! Ляж на підлогу! Сняйся твої матері! Ти у мертвій зоні! Веди своїх дамочок отуди, он на те місце! Я лічу до 10! Мексиканцям вийти з довбаної кухні! Лягти на підлогу! Я все бачу! Якого біса ти робиш? Сраний япі, на підлогу! Лежи і не піднімайся! Ей, ти! Кинь мені мішок! Ви що, не чули? Бігом, бігом! Що ви зробите? Ворожіться, бляха-муха! І що? Упав на підлогу! Кажу один раз і більше не! Куди бреш? Бляш! Я менеджер, чуйте! Жодних проблем! У нас немає жодних проблем! Ти створиш мені проблеми? Ні, сер, мені здалося, що ти створюєш, бляха, проблеми! Я сам створю тобі проблеми! Сюди! У нас тут герої, кицю-муркицю! Догаси його нафіг! Я взагалі не герой. Я у цій кав'ярні працюю менеджером! Усе, ресторан наш! Усе, що хочете, забирайте! Ти скажеш це клієнтам. Так. Скажеш їм, щоб вони, бляха, слухались! Так. І все швидко завершиться! Так. Ти гарно мене чуєш? Так. Слухайте мене уважно! Зберігайте спокій, не пручайтеся, і тоді жоден з вас не постраждає! На підлогу, пляж! Молодчинка! Увага всім! Я підійду і зберу ваші гаманці! Ніфіга не кажіть, лише кидайте їх у мішок, зрозуміло? Кажу, все зрозуміло! Добре! Готуйте гаманці! Отак, лежати, бляха. Мішок. Я сказав, у мішок! У мішок. Чого ти чекаєш? Кидай його в мішок. Лора, Лора, чайові. У мішок. Це мобільний телефон? У мішок, бляха. Швиденько, швиденько, отак. А зараз мордою в підлогу. У мішок. У мішок.